Bierzemy koło. Чоп, ну так близко уже. Да даешь. Блять! Откуда? Близко ты стреляй. Ти рестиш? Як? А, може по. Я можу допустити, чуєш? І типи по мені стріляють. Ну ні, не можу, не можу. За кола, близько. Та похуй. Пізда, блін, пізду тіпи не хочу. Вже там двоє за деревом сидите? Не кажіть мені такого.